картины. Надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что ВОСТА чемпионы. Вітання кожному, хто зараз з нами. Ні про що інше, окрім футболу, говорити сьогодні не плануємо. Витримуємо біло-зелену лінію. І якщо немає заперечень, негайно переходимо до справи. В студії Артем Лобанов. Вечір добрий. Київський суднобудівний, судноремонтний завод, партнер футбольного клубу «Ворскла Полтава». Цікавим, справді цікавим та напруженим вийшло протистояння двох молодих фахівців – українець Василь Сачко проти україномовного хорвата Ігоря Йовічевича. Ворскла Карпати – біло-зелені проти зелено-білих. Це завжди цікаво. Не виняток і матч шостого туру. Домашню зустріч Ворскла-Карпати полтавці розпочали в атаці. Небезпечний момент створив Громов. Віддав на ковпака, але той на повній швидкості не зміг обробити м'яч. Гості відповіли контратакою. Кожанов низом пробивав з лінії штрафного, але Богуш на своєму місці. Ворскла виглядає на полі впевненіше та створює більше слушних епізодів. Чесноков дав пас на Дедечка. Денис увірвався до штрафного опонента, обігравши трьох футболістів, пробивав з гострого кута. Але у воротах на кулястого вже чекав Ільющенков. Далі гра проходила в спокійнішому темпі. Лише на 33-й хвилині Сергій Чук після пасу Ксьондза створив гострий момент. Головою пробивав по воротах, але торкнувшись поперечини, м'яч вийшов за межі поля. З претензією на голи догравали перший тайм і господарі. Ковпак опинився на ударній позиції. Із 10 метрів завдав удар з льоту. М'яч просвистів поруч зі штангою. На перерву обидві команди пішли ні з чим. Другу 45-ти хвилинку господарі розпочали з подвоєною ініціативністю. Ворскла повинна була відкривати рахунок. Після помилки Ільющенкова на виході спочатку Громов міг відправити м'яч в майже порожні ворота, але завдав неточного удару. А потім і ковпак хотів підкоригувати напрямок сфери, але підставив ногу так, що вона пройшла поряд зі штангою. Від такого натиску прокинулися резервні сили у «Карпат». Ксьондз вийшов на побачення з воротарем після відмінного діагонального пасу, але пробив Павло так собі. Не зміг довести гольову справу до кінця і його напарник Пучковський. Вийшовши один на один з Богушем, Тарас вирішив зробити поперечний пас на партнера. Момент втрачено. У зворотній атаці ковпак з вбивчої позиції вистрілив вище воріт. Семитисячна орда полтавських вболівальників просить голу. Чи то хтось зверху дійсно почув трибуни, чи просто час прийшов. Але старання біло-зеленої команди протягом всієї гри нарешті відбилися в рахунку. Денис Дедечко забив прямим ударом зі штрафного. Опорний хавбек Ворскли просто перекинув стінку, без шансів для Ільющенкова. А менше ніж за 10 хвилин перевагу господарів подвоїв ковпак. Ворскла підловила гостей на контратаці. Ільющенков відбив удар Янузі прямо перед собою, чим і скористався Олександр. Другий гол – і це перемога. Впечатлення хороше. Сьогодні праздник був, як в футболі, так і в місті сьогодні, Полтаві. Хорошо, что выиграли, тяжелая игра была. В принципе, нас и настраивали, что команда очень хорошо двигается, Карпаты. Вот, в принципе, сегодня все увидели, что накал страстей был. Конечно, и моментов, в принципе, достаточно было, что и у нас, что у Карпат. На нашей стороне, наверное, чуть больше было везения. Не знаю, сказать можно было бы, если бы я чуть раньше забил, наверное, не такая была бы нервная игра. Вот. Ну, слава Богу, что мы сегодня забили на два мяча больше вот, и выиграли. З перемогою вітаю тренера Василя Сачка з перемогою. Думаю, що сьогодні гра була рівна, що Карпати зробили все можливе, щоб виграти матч сьогодні. Проаналізували суперника.
можливо, є різниця в тому, що ми не використали наш віч-навіч з вратарем, а вони використали те штрафні удари, які ми мали до того теж. Є прогрес у ігрі, це мене, що тішить, попри те, що програли, якщо будемо і далі прогресувати, бо ми сьогодні програли атакуючи. І це, що мене тішить як тренера, що є певний прогрес у ігрі, а ігра, коли задовольняє мої критерії, вона принесе з часом результат. Звичайно, що болівальник хоче перемоги зразу, але коли будуєш нову команду, вона майже є неможливою. Навіть інші тренери високого рівня, типу Ван Гал, потрібно час, щоб побудувати команди. Тому я знаходжуся на дорозі перебудови команди, де вона з поєдинком у поєдинок покращує своє здібності. Сьогодні показала гра, що може Карпати грати той футбол атакуючого плану, швидкий футбол, з пасами перед, загострюючи, з моментами. Але є один фактор, який ти не можеш контролювати, це є певний епізод, певне виконання майстерних самого футболіста і прийняття рішення. Можливо, і це платна дорога молодих футболістів, але я не боюся їх ставити. Знаю, що вони з часом будуть прогресувати. І знаю, що через помилки вони можуть вчитися. І наступний матч, той самий Пучковський, буде бити на воротах, не буде давати нікому. Тобто, замість того, що ти забиваєш, пропускаєш штрафного удару, який ти мав теж такий. Тобто, маленька різниця в тому. Ми дуже старались, ми готувалися к этой грі. І пусть і не все вийшло, ми, може, якісь допускали моменти. Ми могли забити, ми могли пропустити. Ігра вийшла рівно, треба віддати должне Карпатам. Карпати вже не ті, які були в початку чемпіонату. И сегодня они показали умно, очень грамотно перестраивались по мячу, грамотно строили игру. У них хороший подбор футболистов, быстрые. И была игра тяжелая, вы сами это видели. Но я рад, что мы забили и удвоили результат. Я поздравляю всю Полтаву, всех болельщиков и, конечно, наших ребят. Мы поздравили в раздевалке с этой победой. Поста, чемпионы! Око милується, а душа шалено радіє, коли спостерігаєш, як молодь із Ворскли Ю-21 не грає. Тішиться із того, яку роботу виконує. Старший тренер команди Олександр Мальчук за рекордно короткий час повністю перебудував гру молоді. А та, незважаючи на те, що зовсім не було часу притертися один до одного, з місця в кар'єр почали штампувати перемоги. Перший удар у матчі на рахунку досвідченого Івана Кривошеєнка, який в першій частині гри допомагав дублерам. І своєю активністю відверто дратував старшого тренера Карпат Ю-21 Романа Зуба, про що відомий минулому гравець невдоволено висловлювався на весь голос. Суддя одразу просів такий випад, пригрозивши наставнику, що той піде дивитися гру за межі технічної зони. У Карпат вийшов на ударну позицію Волошин, але з його сильним пострілом з кількох метрів впорався Ткаченко. Ворскляни постійно шукали щастя біля львівських воріт та бракувало зовсім трохи. Під кінець тайму гра стала швидкою і цікавою. Ворскла мала кілька сприятливих епізодів, намагалися не відставати і Карпати. Окрім того, підопічним Олександра Мальчука вдалося забити гол, як то кажуть, у роздягальню. Після навісу з лівого флангу Сергій Логінов, який вдало підключився до атаки, невідпорно головою переправив футбольний снаряд у верхній кут львівських воріт. 1-0. Тільки розпочався другий тайм, як Сергій Ічанський не змарнував нагоди на взяття воріт, відмінно виконавши штрафний. Над стінкою у нижній кут 2-0. Це було дійсно ювелірно. Маючи перевагу в два м'ячі, господарі стали більш ретельно дивитися на оборонні редути. І все цілком виправдано. Хоча від бажання за першої ліпшої нагоди втекти в атаку, ясна річ, ніхто не відмовлявся. Пограничний відірвався від свого опікуна, пробивав повороти з вигідної позиції, але воротар впорався з ударом Тимура. Ворскляни технічно догравали матч, зберігши свої ворота на замку. У турнірній таблиці лише за додатковими показниками Ворскла Ю-21 поступається лідеру Дніпру. Обидві команди мають по 15 очок. У хлопців з київського «Динамо» 14 і третя сходинка. Я ребят настраивал, что немножко туда мы забрались, вверх, в верхушку таблицы, что теперь надо будет настраиваться, как
на, скажем так, на одну из команд лидеров, и нас ожидает очень тяжелая игра. Ребята, я думаю, все это прекрасно понимали. Да, где-то у нас немножко не получалось. Сегодня, может, на первый план вышла незрелищность такая. Ну, настраивали на бой, я говорю, результат на первом месте важен был. И нам удалось, хорошо получили. Забили, вернее, мяч в раздевалку. Где-то это немножко преимущество. Ну и да, потом в втором тайме, да, ряд замен. Быстрый второй мяч немножко. Это, да, уже можно было как-то с облегчением и проводить контратаки. Да, ну, может, не одна из лучших игр. Ну, я думаю, сейчас важен результат. Ребята просто хотят закрепиться. Ще менше часу, аніж у тренерського штабу Дубля, на створення команди майже з нуля мав наставник 19-річних ворсклян Вадим Мандрієвський. І незважаючи на те, що з результатами поки що не складається, у діях хлопців простежується непогана перспектива. У четвертому турі свого чемпіонату Ворскла Ю-19 гостювала в Запоріжжі. Матч розпочався з активних дій «Металурга». Вже на третій хвилині зустрічі господарі відкрили рахунок. Станіслав Нечипоренко примчав по лівій бровці і прострілив до штрафного. М'яч після кількох відскоків опинився у Романа Стифурака. Півзахисник «Металурга», вийшовши на ударну позицію, відправив м'яч у нижній кут воріт. 1-0. Полтавці майже одразу відповіли запоріжцям забитим м'ячем, однак гол, на жаль, не зарахували через порушення правил, які зафіксував рефері. Далі пішла гра на зустрічних курсах. Полтавці не хотіли миритися з тим, що їм потрібно було відіграватися. Щастя шукали в контратакувальній грі. Та на 34-й хвилині гості знову пропустили. Помилка захисників дозволила Станіславу Нечипоренку вийти на очну дуель з голкіпером полтавської команди. Нападаючий, наближившись до воріт, витонченим ударом надіслав м'яча у дальній нижній кут. 2-0. Гра Ворскли стала дещо нервовою. Цієї ситуації сповна скористався Ілля Корнів, забивши третій м'яч у грі. Півзахисник «Металурга», вийшовши на оперативний простір перед штрафним майданчиком, зважився на дальній удар. М'яч, пролетівши над головами захисників і воротарем полтавців, в результаті опинився в сітці. 3-0. У другому таймі гравці рухалися повільніше, зате з'явилося дуже багато боротьби, в якій часом уникала і спортивна злість. А Ворсклі знову не фартило. Спочатку Лайсман зафіксував офсайд в епізоді, коли один з нападників вийшов сам на сам з воротарем, а трохи згодом арбітер зустрічі вдруге в цій грі відмінив взяття воріт. Причина – положення поза грою. Хоча свій гол красень, молоді ворскляни все ж забили. Це сталося за 5 хвилин до кінця матчу. Вийшовши на заміну, Богдан Мельник красивим дальнім ударом приніс перемогу Ворсклі. Шкода тільки, що лише в другому таймі. А так підсумок 3-1 на користь запорізького «Металурга» Ю-19. Свій найближчий поєдинок в рамках 6-го туру команда Вадима Мандрієвського проведе 24 вересня у Харкові з «Металістом». Знаємо. І знаємо абсолютно точно, що коли знімальна група «Ворскламанія» по обіді легко і швидко збирається, аби вийти з приміщення телеканалу «Місто», інші колеги нам трішки заздрять. Бо підозрюють, що справа пахне безкоштовною обідньою кавою. Даруйте, колежани, то вже така добра традиція, а порушувати їх не годиться. Поїхали на автокаву. В обідню пору перед тренуванням нападник «Ворскли» Олександр Ковпак на наше прохання під'їхав до офісу телеканалу «Місто». Саш, добрый день. Это программа «Ворскламания», рубрика «Автокава». Мы надеемся, что ты не откажешь нашей программе в чашечке ароматного эспрессо. С большим удовольствием. Привет всем, я Александр Ковпак. Поехали со мной на «Автокаву». Кілька секунд, і ми вже їдемо в комфортному екіпажі в приємній компанії. Розмова про Полтаву пішла якось сама собою. Достатньо уютний город. Сам сразу він мені понравився. Маленький, компактний, от зелений город. Люди достатньо приветливі. Знаете, как город создает атмосферу команды. Именно. Когда в команде все хорошо, знаете, как и какой бы ни был город, он оставляет отпечаток. В команде все классно, вот, и город сразу, знаете, он как-то по душе становится. И... Да, уже было пару раз такое, что там автограф где-то останавливались, он пару раз фотографировался. Какого-то такого сверх внимания, ну, наверное, и хорошо нету. Вот. Так что, в принципе, всего хорошего понемножку. Наконец-то семья переехала. Ну, буквально вот недавно у нас просто еще переезд такой тяжелый получился. Вот мы полностью с Крыма все вещи детские и наши вещи. То есть двое детей, вы сами понимаете, насколько это большой груз. Вот. И тем более
не так просто сейчас уже с Крыма переехать. Но слава богу, все хорошо закончилось, и мы с одной квартиры, в принципе, это еще тоже маленькая такая проблема у нас получилась. То есть с одной квартиры еще переехали на другую, то есть чуть-чуть побольше. Вот, но сейчас уже все проблемы позади, так что и семья со мной, вот, и все хорошо. І як не поговорити про особливий командний дух, яким славиться Полтавське Ворскла? Да, мені це теж одразу бросилось в очі, то, що колектив дуже класний. Колектив, розумієте, коли ще йдеш в команду і з деякими ребятами достатньо хорошо знаком, там, і взагалі не відчував себе чужим каким-то. Ну, в принципі, і возраст такий же, знаєте, як, в принципі, вже практично всіх, всі тебе знають, і, в принципі, ти вже знаешь многих, вот. Так что никакого труда не составило, вот. И тренерский штаб, в принципе, он сразу сказал Викторович, говорит, что у нас звезд нету, говорит, у нас все, говорит, приближенные, так что мы звезд не берем, так что все одинаковые люди, достаточно хорошие. Цікаво, що ще взимку 2005 року наш герой міг опинитися у Полтаві. Да, это было, это было. Я находился тогда в Черкасах, вторая лига. Как раз только-только мои футбольные, можно так сказать, первые шаги. Вот. И меня в то время пригласило сразу три клуба. Это Одесский Черноморец, Таврия Симферополь и Ворскла Полтава. Тогда тренером был Монтян, не помню, как его имя, отчество. Вот. Он приглашал, мне звонил. Да, он говорит, Саш, ты, говорит, подумай, вот, мы хотим тебя видеть. В принципе, знаете, как сыграла роль моего перехода именно в Таврию, был Олег Викторович Федорчук. Я сначала пообещал ему, что я перейду в Таврию, а потом поехал на сборы в Черноморец. Вот. И он как раз мне в этот период, когда я находился в Черноморце, он мне позвонил, говорит, Саш, ну что, давай мы тебя ждем подписывать контракт. Я говорю, я в Одессе сейчас. Он говорит, Саш, ну ты подумай сначала, потому что там на то время Балабанов, Косик и Косырин, Саша, два сборника было. Он говорит, ну смотри, два сборника будут играть, то есть тебе нужно время, чтобы выбить их с основного состава. Как бы я с этим согласился. Он говорит, ты у меня будешь играть. Он меня так просто, знаете, как уверил в этом, что я... Он прибавил мне прям, не знаю, столько сил, что я был уверен, что я сразу завоюю место в составе. Ну, так и получилось, что я туда перешел. Вот. Ну, как-то, видите, с Полтавой не сложилось. Ну, наверное, пока не время было. А ось іще один цікавий факт із біографії Олександра Ковпака. Свої перші два голи, виступаючи за Таврію, він забив саме в Орсклі. Так, звісно, пам'ятаю. Помню, и потом и с этими же ребятами играл, там и с Денисом Стояном, который потом в Таврии тоже играл, и Дима Стойко, который тогда в воротах играл, он тоже мне эти моменты вспоминает, говорит, как ты там, говорит, два, говорит, с перепугу, говорит, в защитника попал, говорит, то есть всегда вспоминали эти моменты. Конечно, помню, тем более это первые мои голы, вот, и еще и дубль сразу. Конечно, он всегда останется на такой доброй памяти, но видите, как оно, история так пишет, что первые твои голы вот той команде, которая тебя приглашала и в которой сейчас, допустим, я нахожусь, надеюсь, что много пользы принесем здесь. Коли тобі вже трішки за 30, мимоволі аналізуєш, що особливого вже відбулося у житті та кар'єрі. Всегда на досуге там какие-то моменты, как и приятные вспоминаешь, такие иногда, которые заставили пересмотреть моменты в футболе, конечно, есть. Ну, зачастую, редко, когда вспоминаешь, ты негативные, да, там, может, незначительно ты их вспоминаешь. А положительные моменты, конечно, чаще всего и, наверное, то, что связано именно с командой, потому что личные, как бы, да, там, лучший бомбардир стал, как бы, ну, это на протяжении сезона, и, конечно, этому помогла вся команда, вот. А то, что лично мы с командой добились, конечно, этого многого, как мы шли в кубку, вот, и играли мы на за неделю или за пять дней мы играли с Шахтером, мы играли в Симферополе,
Вот. И мы первый тайм выигрывали, они уже чемпионами стали, мы первый тайм выигрывали у них 2-0. Вот. И в конечном итоге проиграли 3-2. Я говорю, ребят, говорю, не переживайте. Я говорю, вот чувствую, что у нас, говорю, сейчас вот финал на носу, говорю, что я думаю, что нам там повезет. И так и случилось, что мы в финале 3-2 выиграли. Конечно, этот, вот эти вот, как-то вот эти два матча, они взаимосвязаны, и чаще всего их вспоминаю. Знаете, когда стал лучшим бомбардиром, в принципе, так, ну, можно сказать, что я все-таки надеялся. Вот. Ну, и тренер тоже говорил, Сергей Валентинович Пучков тогда был, он говорит, что Саня, говорит, не переживай, говорит, придет тебе факс, и будешь там будешь играть, и все. Вот. Ну, факс-то я дождался, как бы, вот. Ну, конечно, я был в расположении, мы тогда с хорватами, с Казахстаном или с, ну, не помню, с кем-то еще играли, вот, и получилось, что, ну, тренер Алексей Михаличенко, ну, не дал шанс играть, то, вот, и два раза я даже в заявку не попал, и на домашней игре с Сергеем Валентиновичем тоже еще присутствовал, он говорит, вот, говорит, Сань, не дали тебе шанс, говорит, ну, ничего, говорит, еще у тебя все впереди, вот, так что, ну, надеюсь, что все-таки еще будет шанс больше поучаствовать. Свой первый гол в составе Ворскла ты отпраздновал в Тернополе в кубковом матче традиционным сальто. Вот. Это то, что, можно сказать, наверное, эмоциональный выплеск, да, происходит когда? Когда впервые и как произошло то, что ты начал праздновать именно таким вот образом свои забитые голы? Ну, все еще пошло это с чемпионата области, когда по юношам играл. То есть перешел с гимнастики вот, в футбол. 14 лет я только в футбол пришел, потому что до этого гимнастикой профессионально занимался, успеха многих не достиг, но все равно, знаете, как-то вот с юношей все и началось. То есть забивал голы, пацаны говорят, чем ты раньше занимался? Я говорю, ну гимнастикой, ну и получилось так, что они там затравили, давай, Саня, там, покажи там. Ну и получилось так, что гол забил, они давай, давай, ну и так вот и получилось. Роль уболівальників у футболі переоцінити неможливо, а роль перших уболівальників та друзів, які готові прийти на виручку в будь-яку пору доби, на вагу золота. Ну, звісно, знаєте, і моя сім'я, і батьки мої, там, сестра, це, звісно, це мої найперші болельщики. От. Це ті, які і в радості, і в горі можна розділити свої емоції. Завжди підтримують, завжди. Неважно, як там зіграєш, завжди буде звучати підтримка. Звісно, це, знаєте, це робить сильніше. І якісь, якщо пораження, то, ну, смотриш це зовсім по-другому, коли є рідні, близькі, переживають за тебе. После футбола, знаете, как с друзьями там разъезжаешься, может, по командам, потому что у каждого там свои потом взгляды там на футбол и все остальное. Вот. Ну, конечно, и покумовились там, и с друзьями теми, которые там поразъезжались по другим командам, очень часто созваниваемся. Есть достаточно много футболистов. Зазвичай більшість футбольного народу подекуди аж надто забобонні. Нападника Ворскли це... Ну, майже не стосується. По футбольним меркам я взагалі не суеверний і по житті теж. Тобто я дозволяю собі все і в будь-яких розмірах, можна так сказати, і в будь-яких порціях. От, і якісь там правила, там, знаєте, як не бриться, бриться, там, ну, всяке таке, знаєте. Тобто у мене, звісно, такого нету. От, ну, то, що ви упомянули там по телефону, я здесь перший раз столкнувся, що... Ну, в день игры там желательно, не то что желательно, даже могут оштрафовать, если видишь, что по телефону разговариваешь. Пришлось перестроиться. В Черкассе, когда начинал футбольную свою карьеру, как-то всегда 9 номер был свободный. Но я что-то взял на первую игру 13 номер, вот, и даже в нем забил. Потом вторую игру взял, не забил, и уже на третью игру... Понимаешь, что, ну и батя тоже говорит, там, ну зачем тебе тут 13 номер, говорит, возьми там какой-то свободный, вот. Ну так получилось, что свободный номер, да, никто его не брал. И как-то я так его взял, и с тех времен вот как-то везло мне, наверное, то, что вот попадал на этот номер, и очень часто, конечно, он был, переходя в другую команду, он был свободный. Вот так вот и по жизни он меня как-то ведет, и уже, конечно, потом пошло и на номере телефона, и на автомобиле, и
чем только можно. В той час, коли розмови в рамках нашої рубрики про життя-буття футболіста плавно йшли до завершення, у повітрі вже запахло кавою. Їдемо до перевіреного закладу в самому серці Полтави. А вже тут говоримо і про те, що любить поїсти гість нашої сьогоднішньої рубрики, і про те, чи вміє сам хоча б щось зготувати за потреби. Ірочка, любима жена, мені постійно готують. Ну, что-то из молочного. То есть я молочный, я, можно сказать, ходячий молочный продукт. Ну, то есть это или молочная каша, или сырнички какие-то, или блинчики. То есть это входит мед, всегда присутствует. То есть, конечно, вот этот завтрак – это основное для меня. Я могу обед там пропустить, наполовину поужинать, но завтрак – это основное. Есть тоже традиция в команде, что мы перед тренировкой собираемся там за полчасика, и кофе. Вот сейчас сижу с вами, пропускаю вот как раз нашу трапезу кофейную. Ну, потихоньку вводят меня во все свои, можно так сказать, кофейные мании. Вот. Ну, смотрю, даже на базе Кулаков даже кофейную машинку тоже подарил. Я так понимаю, что тут с этим очень хорошо связано. Что Александр Ковпак может себе приготовить и посоветовать нашим телезрителям, как быстренько себе что-то сварганить такое вкусное? Ну, я очень люблю отбивные, вот, и сам их тоже еще с детства научился их варганить. То есть, как бы, если есть биточек мяса, вот, есть картошка под рукой, все, можно пюрешечку быстро там с отбивнушечкой сделать там. Так что это всегда присутствует и никогда не стеснялся сам себе там приготовить. До початку тренування на заміській базі Ворсклян залишалось зовсім обмаль часу. Аби не змушувати Олександра порушувати правила через перевищення швидкості, щиро дякуємо за приємну зустріч і за нашу церемоніальну каву. Я Александр Ковпак. Смотрите программу Ворскла Мания на телеканале Мисто. Коли ви навіть в інтернеті, просидівши кілька годин, не знайшли, що подарувати другу, який любить футбол та веде активний спосіб життя, не гайте часу. А мерщій завітайте до фірмової крамниці футбольного клубу Ворскла «Fan & Play» на Майдані Незалежності, 16. Магазин фірмового одягу футбольного клубу Ворскла «Fan & Play» тримає руку на пульсі модних новинок у світі спортивного одягу та спеціального екіпірування. Оригінальні ігрові футболки Ворскли та якісні репліки на них завжди у наявності. Окрім того, купивши футболку, можете, як то кажуть, не відходячи від каси, замовити будь-який напис на спині. 15 хвилин і вуаля! Маєте ексклюзивну річ. Нагадуємо також, що на багато груп товарів триває тотальний розпродаж. Знижки сягають 70%. Все, чого фанатська душа забажає, є на полицях магазину. Починаючи з дрібної атрибутики, закінчуючи комплектами одягу різних спортивних брендів. Здивуйте себе і близьких одягом або взуттям з нової колекції іспанської фірми «Хома». Асортименту і кольорів, якої вистачить, аби зробити ваше повсякденне життя яскравішим. Товари для повсякденного використання, дитячі речі та солідні подарунки – все це ви знайдете на вітринах фаншопу Ворскли. Двері «Fan & Play» відчинені щоденно з 10 до 18 години. Ворскла – чемпіони! Закипіли пристрасті у вищій дитячо-юнацькій футбольній лізі. На старті змагань вихованцям дитячо-юнацької футбольної школи футбольного клубу Ворскла у різних вікових групах випало протистояти сумській «Барсі». Цікавими та абсолютно безкомпромісними виявилися, зокрема, ігри команд Ворскли «Ю-16» та «Ю-17». Так, старші під орудою наставника Володимира Букатова скатали з однолітками бойову нічию 3-3. Голами відзначились Куницький, Якименко та Яременко. Група дуже цікава. Я скажу, что Федерация футбола включила нас в высшую лигу. Высшая лига обязывает, конечно, сразу скажу, даже по первому туру уровень поинтереснее, повыше. Команды интересные. Здесь у нас и Академия Днепра, Академия Металлиста, три училища физкультурных. Уровень хороший, поэтому ожидания у нас... Тоже от этих соревнований, скажу, ожидаем, что даст определенный толчок и детям, и тренерам в постановке учебно-тренировочной работы. То есть ожидания самые большие от этих соревнований.
А в протистоянні Ворскла і Барса Ю-16 голів було на один менше за матч, що проходив у сумському центрі Барса. Проте левова частина з них залітала до воріт сумських каталонців. На нижньому полі стадіону Лтава хет-трик до свого рахунку записав Шульженко, а Мить вдало реалізував пенальті. На 4 голи ворсклян Барса відповіла лише одним. Тренер Олексій Вишневецький має привід для радості. Игра была очень интересная, и скажу, начало ничего не предвещало такой крупной победы нашей команде. Сумчане очень хорошо контролировали мяч внизу. Не зря они называются, наверное, Барса. Ну, так сложилась игра, что мы выиграли. Последние 3 года мы играли с ними в одной группе, и так получилось, что мы с ними все время соперничаем за победу в группе, а победа группы дает право играть дальше в стыковых играх за выход в финал. Поэтому мы с ними все время боремся, так вот сложилось. Но сейчас будем с ними в высшей лиге бороться, посмотрим. Світла подія сталася у житті провідного менеджера ФК Ворскла Костянтина Маньковського. Учора спортсмен, громадський діяч та просто хороша людина одним розчерком пера зав'язав із сірими холостяцькими буднями. Його обраниця – тендітна, чарівна харків'янка Дарина на сьомому небі від щастя. Від того подарунку, який зробила їй доля. На весіллі молодят в числі гостей, окрім рідних та близьких серцю людей, було й чимало відомих особистостей. Зокрема, головний тренер полтавської Ворскли Василь Сачко. Яскравого подружнього життя вам, родино Маньковських. Доки ви переглядали останній сюжет звітного випуску «Ворскламанії», мої колеги по редакції сказали, що будь-що хочуть, аби команда Василя Сачка здобула 3 очки на полі запорізького «Металурга» та продовжила сходження до гори турнірної таблиці. Особисто я заперечень не маю, хлопці з Ворскли, думаю, теж, тому так і постановили. Хай буде. Причому дублерам перемога потрібна не менше за основу. Сьогодні вже не будемо відбирати у вас дорогоцінний час. Заваріть собі чаю та подивіться якесь легке кіно перед сном. Це була «Ворскламанія». Обов'язково побачимось наступного разу. Біло-зелені – наші кольори. Ворскла, ми з тобою діємо!